Итак, короче, сегодняшний видосик у нас начинается с 5 утра. Значить, що півночі я монтував другий влог. Мені кажеться, це іменно хорошенький влог получився, так що зацініть. Якщо хтось не бачив, значить, що по планам на сьогодні. По-перше, лягти поспати. Потім, як тільки просипаємося, в мене стоять будильники на 8 ранку. Треба помитися, похавати, почистити зуби. І на 9 утра ми маємо, короче, йти на сешку з Максом. Засніму, що там, що по уловам, бо завтра має бути, по ідеї, завоз. Так що все, побачимося. Ну що, добрий ранок, короче, я проснувся, значить, що зараз. Зараз быстренько заливаю собі хлоп'я. Я вже помився, короче. Вже можу йти чистити зуби і виходити, в принципі. Короче, все, я уже на улице. Зараз жду Макса и будем уже с ним отправляться на сешку. Короче, все, мы подошли до сешки, короче, 20 минут до завоза, 200 скільки людей. Короче, людей вообще минимально, то есть, думаю, что-то можно будет выцепить. Ну, конечно, если завозик будет нормальный. Короче, были на завозе, завоз полная хуйня, если честно. Короче, все, что я взял, это вот такие вот шортики такого цвета. Ну, дефолтные, блядь, шорты, я хуй знаю, я даже, типа, не дивився. Малі, блядь, там были, короче, какие-то украинские, блядь. Понабирали якусь такую хуйню, что это просто капец. Короче, наебнув провода ще на завозі, блядь, по ньому нагинаюсь, короче, і заламлюю, короче, і обламав. В телефоні оцей штекер остався. Какая-то на чому тут охранники лётають. Короче, от зайшли в така Макс, короче, я собі дивлюся якісь очищі, тому що я вже дуже задолбався, короче, ходити і морщитись, короче, на сонці. І дивлюся, от що є. Потім ще дивилися футболочки. Я хочу собі якусь білу футболочку, бо в мене всі типу, такі собі білі. То поки що я нічого не знайшов. От покажу примірно, що по футболочкам і по ценам. Короче, от така от футболочка, допустим, 94 злотих. Потім далі що? Ну, допустим, Томік, блядь, ну кончений, але все одно. Типа 189. Ну це що-то він дуже дохуя хоче. Потім ще таке ж саме. Далі зараз покажу ще. Секунду. Ну вот, допустим, Лайл Скотт бачу сразу же. Така вот футболочка, дивимся по ценнику, 95. Так, дальше идем, здесь я. Здесь я дизель закидывал, если вы еще не спиздили. А вот, футболочка дизель, дивимся, 70 злотых. Вот так вот везде, тут весь магаз типа минус 50%. Ну вот, допустим, интересненький вариантик, Дикис, короче. Значит, у нас він, секунду. 70 злотих, короче. Ну, бля, я не хочу такого цвета, но была біла примерно, або світліше. Я бы, может, взял бы. Ебать, така Патагонія за 134 злотих. Найс. Така Максі нічого не було, зайшли тільки що в баршку. Я собі побачу якусь одну білу футболку. Зараз ще походимо ще по якимось магазам, може зараз зайдемо, ще щось подобне. І вже може сьогодні виберу собі щось. Так, ми вже розійшли з Максом. Значить, що я сьогодні взяв? Взяв собі біленьку футболочку, саму обичну. Потім провод до айфона, бо я свій
на завозі наїбнув. І взяв що? І шортики взяв, оці що на цешки. Коротше, трошки неприятно вийшло з цим завозиком. Ну похер. Типа, все буває. І ще по поводу завоза. Коротше, блін, не знаю, завоз такий собі був. Либо я так шукав, либо реально завоз херовий, тому що я заходив ще в п'ятницю. То, типу, там були ті ж самі речі, просто їх стало більше. Я не знаю, там якісь піздюки маленькі були перед нами. То вони там набрали, ну, такої херні, якісь адіки, блядь, кроси рвані, якісь рюкзаки. Коротше, не знаю, вона буде піти ще поглянути на якусь другу сешку. Все, вот, короче, футболочка, шортики. И вот такий вот провод. Я не глянув в магазі, короче, він 3 метри. Я не знаю, не можна буде даже вот такого сюди засунути і в туалеті сидіти собі з зарядочкою спокійно. Ну, воно достане. Во. Ідеально, короче. Так, поставив відосик на обработку. Осталося 42 хвилини чекати. Так що, щоб не теряти час, зараз піду щось приготовлю. Так як я вчора не помив посуду, мені прийдеться зараз оце все перемити перед тим, як щось вже робити їсти. Так що зараз поки що це все помити треба, а потім вже варити. Значить, я вирішив, що буду сьогодні хавати макарончики, відварю половинку, потім ще туди закину курочку. Повторяючись на своїх ошибках, я добавлю чуть побільше солі, тому що в прошлий раз, коли я варив гречку, то солі було маловато. І, в принципі, все. Так, з першим ділом я, напевно, що закину солі зразу. Десь отак, от, думаю, хватить. Так, оп. Ні, ще чуть-чуть, можна ще трошки. О, все. Так, тепер включаю цю китайську плитку. Значить. Ставим сразу же на дев'яточку, щоб бабиріку, бля. Такс, все. І кришечкою накриваємо, щоб воно побистріше себе закипіло. Я міг побистріше макарошики засипати. Тим часом у мене вже відосик пройшов обработку, так що його можна вже спокійно заливати на ютубчик. Тобто прямо при вас усе. Опублікувати. І ждемо, ждемо. Все, відосик закинутий. Зараз закину інсту собі силочку. І будете дивитись. Так, все, макарончики вже собі чиляться легенько. Зараз я їх трошечки підпихну, щоб закрити кришечкою. Все. Тепер можна ждати, поки вони доваряться. Ну хто ж знав, що воно може витекти і почати шкварчати, йолки-палки. І так, щоб не було таких от ситуацій, треба було зробити мені медленний вогонь. Все, пойде. Все. Так. І ще желательно його перемішати, щоб воно не було злипшися. Коротше, закину туди курочку, але воно щось не кипить. Я думаю, зараз треба трошки повисити градус на сімерочку. Думаю, пойде. Все, вирубайся. Так. Бо вона вже, бачите, трошечки підварюється. Знаєш, ще минуток 10 і вже можна буде щось мутити. Так, з макарончики я вже забираю, вложу, мабуть, в дозочку їх, потім закину на тарілочку. А курочка ще поки хай покипить, хуже і не буде від цього точно. Ну, тільки як так міг отак от зробити, блін? Це пісець. У чого, коли я починаю щось готувати, у мене постійно що-то проїсходить. Он вчора, я не знаю, пікся об цю от херню, сьогодні вже оцею, блядь, обляпався. Це капець, звісно. Так, наконець-то сідаю хавати, потім треба буде плиту помити, тому що я... Ой, ну ви бачите, коротше, що я, воно... А, ну, це надовго, коротше, ну, потім вже розберусь. Кстати, можу сказати, що курочка вийшла доволі-таки солідною, тому що я її кушаю, блядь. Кстати, можу сказати, що курочка вийшла доволі-таки солідною. Ти її таку кусаєш, а вона як нагет всередині. Тупо, блін, яка вкуснятіна. Ну що, поїв, полежав, а зараз можна і польську почати вчити, правильно? Тобто, в мене такий от сайтик тут. Тут блокнотик, коротше, тут я собі повиписую слова. Думаю, так буде попроще вчити, тому що взяв свій блокнотик, бистренько передивився. Потім взяв, пішов на вулицю, попрактикувався, там, я не знаю, або там ще десь. Коротше, такий сайтик, тобто, нажимаєш. Мілего дня. Опа, воно тобі говорить. Мілего дня. Ти собі чик з мікрофончику кажеш там, мілего дня. Мілего дня. Мілего дня. Все. До побачення. Бачите, отак от воно працює.
Знаєш, коротше, зараз трошечки цим позанімаюсь, потім може щось інше візьму. Я тільки що сидів, переслухував, коротше, пісні, які доступні на фонотекі Ютуба. То, ну, знайшов такі плюс-мінус нормальні, але теж, я думаю, в дальнейшому буду використовувати якісь більш популярніші пісні. Просто буду узнавати за, ну, побільше внутрятись в ці авторські права, бо там є, коротше, пісні, які можна использовать без, ну, типа, указания автора. Є такі, що не можна использовать, є такі, що можна использовать, но треба буде автора указати. Так що треба буде про це подивитися ще відосиків пару. І думаю, блін, десь через, може, неділі дві, може, більше, я нічого не буду казати. Буду виходити відоси вже з нормальною музичкою, так що чекайте. А, так, кстати, забув сказати, цей відосик, мабуть, розтягнеться на 2 дні. От цей перший і завтрашній день. Тому що я вже сьогодні не знаю, що знімати, типу, я сиджу вдома, виходити кудись я не хочу. Ну, блін, ну отак от. Так що продовження от зараз буде. І так, зараз вам покажу, як зробити самий охеренний бутербродик. Значить так, берете отаку от помазуху. Так от її не жаліючи. Намазуйте. Так, чекс. Гепс. А ну, ще секунду. Во. Тут, коротше, отак от. Таку попільму тут. Потім другу, так же само. Беремо цю помазуху. Отак от. О, пішло діло. Я не засрався. Супер. О, вот, коротше. Далі, що ми робимо? Беремо кабаску. Можна любу початку дітку. Так, направдуємо. Потрей кусочка. Може більше, якщо хочеш. Так, дальше, іде, кишок. Типа, обов'язково, без цього ніяк. А ну, о, пішло діло. І получше зложити, щоб було красивіше. Чекс, все, це окей. Потім далі наберемо обов'язково свіжі гірочки. Розкладаємо таку на кабаску. Так, акуратненько, чекс, чекс. Чекс, чекс, чекс. Все, так. Все готово. І далі наберемо таку правильну сортиру. О, таку наверх акуратненько, чекс. Лапс. Все, кладемо їх в мікроволновочку на 30 секунд. І получаємо самі охуїтельні бутерброди. Сорі за крошечки, но подивіться на цей охерительний бутерброд. Цей теж не відрізняється охерительністю. Вони два охеренних. Добрий ранок, значить, я зараз сижу в Фейсбуці, дивлюся різні анкети в цих групах. Дивлюся, що взагалі доступно. Но поки що я не бачу нічого нормального, в основному тільки, коротше, аніматори якісь і волонтерство. Вставив воду кипятитись на гречку, бо тут така хуйня. Льо, блядь. День добрий, на. Їбать, і похуй. І так, в мене сьогодні на обід буде таких дві сосисочки, яких от я зараз почищу, щоб потім вони не були охеревшими. Коротше, потім, думаю, 2 яєчка зварю собі і гречка. Ну, по дефолтіку. Сьогодні вже додав побільше солі, щоб вона по кайфу була. Так що має вийти чотенько. Все, гречку приготував, значить тут що у нас? Сосисочки, відварені яєчка. Значить, це зараз поїм, сяду за ноут і буду потрошки вчити польську. Хочу зараз піти викинути мусор, бо він смердить. І заодно глянути в магазах, чи є автомати з водою, щоб набрати. У мене все закінчилося, з крана що-то не хочеться пити. Потім ще прийду на аудіо це оце поубирати, бо я поїв, там нічого не мив, нічого не викидав. І це теж заодно піде в моєчку. Ну, я навіть не знаю, що сьогодні на вулиці не виходить. Така погода чітка. Типа не жарко, не прохладно. Іменно то, що треба. Така середня температура. Коротше, тут нема де воду набирати. Я не знаю, за чим я брав собі цю баклаху. Ладно, вже хір з ним. Зараз прийдеться брати ще одну таку ж саму. Бо вдома нема що пити. Щоб ви собі понімали, полторашка коли і 5 літрів обличної води стоїть майже 10 злотих. Коротше, це, ну, типу, майже 90 гривень. Там бутилка вийшла, по-моєму, 3 злотих за 5 літрів обличної води. А кола взагалі дохуя, що то 7 злотих. Так, поки в мене вариться курочка, хочу сказати, що на цьому моменті буде відео закінчений. Кому понравилось, ставте лайки, розсилайте друзям цей відео, ссилочку. І... Все, всем удачи.